Спонсор показу – компанія «Нова будова». Очень интересные, талантливые голоса со всего мира. Я горд, что в моей команде такие дети. Голос – это моя детская мечта, поэтому я очень рада, что я в финале «Голоса дети». Танель – это находка этого сезона и вообще голоса. Это какой-то пример, когда людям дарят дар свыше. Когда люди увидели мое выступление, мне очень многие стали писать, поддерживать меня. Мне было очень приятно. Если говорить о всемирном признании, об артистах мирового уровня, то я ее вижу именно так. Она вообще всех затмит, это 100%. Це дуже сильна конкурентка. Вона набрала більше всього переглядів у Ютубі. Если мы с ней пройдем дальше, думаю, будет очень сложно. Даня – первый претендент на победу в этом шоу, в моем понимании. Я искренне верю, что телезритель почувствует и увидит то же, что видим мы здесь вживую. Я сделаю все, чтобы не подвести родителей и, в первую очередь, тренера Димы Монатика, который в меня поверил. Танелия Тулешова. Триває голосування за команду Діми Монатіка. Ви продовжуєте голосувати. Вкотре ми нагадуємо вам, що сьогодні все в ваших глядацьких руках. Тільки ви за допомогою голосування будете визначати, хто ж стане переможцем. Хто буде носити гордо звання переможця проекту «Голос діти» четвертий сезон. І ось на сцені все готово. Давайте зустрічати Данелія Тулешова. Clear, and no colors, no skin, with the light and deeper sin. And when it's time to pray, we'll be dressed up on a gray. And no matter in our time, and a sliver in our love, said my I'm not afraid to go.
Спасибо. Ваші оплески, неймовірний виступ, мурахи по шкірі від цього співу. Так класно, що до нас приїздять діти з усього світу. Данилія Тулешова, Казахстан. Наталя, як тобі цей виступ? Боже, Данилія, ти чудова, казкова, космічна, фантастична, нереальна. Я от дивлюся на тебе, я не вірю, що ти існуєш. Що ти... Можна я тебе потрогаю? Хочете тебе потрогати і знати, що це правда, що ти така є. Не бійся, тьотю Наташу. Ти просто неймовірна, просто. Я думаю, що треба звернутися до президента України і попросити в нього громадянство для батьків Данилі і для Данилі, тому що її перші кроки були саме в нашій країні. І хочеться пощатися з тобою, і хочеться, щоб твоя кар'єра тут відбулася, щоб ти запам'ятала. Там, до речі, Данилія мови. Непогано розмовляє українською, правда? Дякую. Так, я чула. Просто неймовірно. Это было просто невероятно. Я уже вроде сколько раз слышала, каждый раз как первый раз. Но это просто что-то космическое происходит. Я до встречи с Даней был глубоко убежден, что никто никогда не сможет перепеть, как-то хоть немного наблизиться до Florence and the Machine, до ее неземного вокала. Это было так потрясающе. Я уверен, Florence увидит это выступление, и она пригласит где-то на выступление с собой, потому что, Дань, ты артист. Ты артист мирового масштаба. Ты поешь для каждого из нас душой, изнутри, и как ты красиво. Вот оно, вот действительно, как только ты начинаешь петь, все освещается вокруг, ты сияешь. И спасибо, что этим сиянием заряжаешь нас. Браво! Просто браво. Дякую, Дмитре. Якщо це сяйво від нашого маленького сонечка Данилії Тулешової торкнулося і вас, шановні телеглядачі, голосуйте за неї, підтримуйте Данилію Тулешову, відправляйте смс цифрою 06 на короткий номер 7914 або телефонуйте на номер 0900-307-806. Це була Данилія Тулешова. Дякуємо тобі за цей виступ. Це було неймовірно. Дякуємо.